Децентралізація в дії. Щомісяця в Україні утворюються нові ОТГ. Розбиратися в управлінні на місцях головам нових громад допомагають нардепи. Як нові принципи управління на місцях втілюють у життя? В матеріалі наших кореспондентів. Пані Лідія – кандидат на посаду голови ОТГ в Черкаській області. До новоствореної громади увійде три селища з населенням понад 5 тисяч людей. В районі чимало проблемних інфраструктурних об'єктів. Та жінка вже має план дій. Плануємо на стадіоні зробити комплекс молодіжний, спортивний. І взагалі молоді потрібно багато уваги приділяти. Може, на базі наших існуючих будинків культури можна зробити спортивні секції, що працювали, і такі молодіжні центри, скажімо так. На честь Дня ОТГ до Києва з'їхалося декілька десятків представників місцевих громад, селищних та міських депутатів. Більшість – члени партії «Зелених». З'їзд традиційно скликав нардеп Сергій Рудик. Важко зрозуміти, чим живе сьогодні сільська громада, якщо ти з ними не спілкуєшся. Це спілкування має бути двостороннім. Народний депутат, звичайно, має постійно бувати. Маємо розуміти, що крім питанням економіки, виробництва, яке треба безперечно відновлювати, є ще питання природи, які однозначно не мають бути на другому місці. Поділитися європейським досвідом приїхав фінський депутат від партії «Зелених». Він на останніх тамтешніх президентських виборах посів друге місце. У Фінляндії 50% влади в ОТГ та взагалі на місцях мають зелені. Також на майбутніх парламентських виборах ми плануємо увійти в трійку найпопулярніших партій. І це дуже важливо. В Європі роль зелених набагато більша, аніж в Україні, на жаль. Ми постійно співпрацюємо із нашими українськими колегами. Вони активно виступають на міжнародних платформах і завжди презентують всі ваші проблеми. Аби втілити успішний європейський досвід, українські зелені вирішили висунути свого кандидата в президенти – Сергія Рудика. Сам нардеп поки остаточно не підтверджує свою участь у виборах. 29 вересня цього року партія «Зелених України» зробила мені пропозицію стати їхнім кандидатом в президенти України. Я наразі тримаю інтригу і буду її тримати до кінця терміну, перед яким починається висунення кандидатів президентів. В планах партії «Зелених» з візитом у відповідь навесні поїхати до Європи, аби презентувати власну програму відновлення екології в державі. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці – телеканал «Інтер».